Кошара в Гнатівці пустувала близько 20 років, поки сюди не перевезли нетелей із Семенівщини. Цих телят рятували від обстрілів, розповідає помічник керівника сільгосппідприємства Володимир Посахов. Ці 178 голов збирали Залізний Міст, Архіповка, Костобобрівка. Там постійні обстріли, все, тому було прийнято рішення. З прикордоння в глиб Новгород-Сіверської громади телят перевозили під обстрілами. Ніхто не хотів їхати, забирать этих телят. Перевозили их тоже. Один раз было, что доехали до Чайки, они часа два стояли, пока прошел обстрел, а потом только опять они доезжали, догружались и уезжали. Прихисток фермі з прикордоння надало місцеве сільгосптовариство. Нас запустили сюди, от іменно сюди, з пастбищем на безплатних умовах. Заготівлю там уже це. Ми ж заготовлюємо тут і корма, то вже, звісно, ми будемо оплачувати земельні паї. Телят перевезли в травні. За кілька днів розчистили та відремонтували кошару. В полях посіяли зернові на корм, відновили сінокіс та пасовища. Для місцевих з'явились нові робочі місця. Олександр з липня працює тут пастухом і вже вправно володіє пугою. Після обіднього простою в кошарі телят виганяють на пасовище. Попри наявність пуги у руках пастуха, телята його не бояться. Виходь, виходь. Олександрові 21 рік. За професією він автослюсар. Каже, став пастухом неочікувано для себе. До того працював в Києві, різноробочий. Потім приїхав на вихідні, віддихав тут, і тут пропонували мені попасти телят. Я згодився, що вдома заодно. Дома там зробити можна і тут заробити копійку, як кажуть. Хлопець показує, як зарослі за 10-річчя бур'яном і чагарниками луки після випасу поступово повертають свій колишній вигляд. Тут раніше, як мені розповідали старожили, коні паслися, телята паслися, свійські корови паслися, гусі тут паслися. Тут раніше до льху, оце з села виходити, ось така от травичка була. Гусенят видно було. Чоловіки переставляють електропастуха раз на 2 дні. За цей час близько 200 телят виїдають квадрат понад 100 метрів за периметром. Там, де зараз живуть телята, раніше були стайні, де тримали колгоспних коней, розповідає Володимир Посахов. Територія була повністю заросла акацією. Ми розчистили цю акацію, і в принципі з цієї акації ми зробили кошару. У колишніх стайнях, відремонтованих на швидкоруч, каже Володимир, телят триматимуть, коли почнеться сезон дощів. Поки ж вони пасуться з 8 ранку до 7 вечора, а ночують в кошарі просто неба. Для них також готують корівники на зиму. На даний момент вже 30-36 голов вже тільних. А весну у нас вже будуть, дойні корови. Підприємство з Семенівщини, попри обстріли, продовжує тримати корів на фермах вздовж кордону з Росією. Але телят вирішили вивезти, каже керівник підприємства Юрій Сенько. Ми зараз весь молодняк змогли евакувати до Новгород-Сіверської громади. Там нам пішли на зустріч, за що ми їм дуже вдячні. І зараз ми плануємо зберегти там поголів'я, це будучи наше. Олексій Коцапчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.